Мир Божий вам, брати та сестри, що мають мир Божий, знає, що є таке мир. Вітаю вас всіх любов'ю нашого Господа Ісуса, мир вам. Любить нас Господь безмірно, як любить Він. Завжди ласкаво і вірно, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі. Утішає своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі. Утішає своїм слові, як любить Він. На Христі був Ісус страждання, як нас Бог полюбив. Бог вірним оправдання, як нас Бог полюбив. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі. Утішає своїм слові, як любить Він. Бог величує всі болі, хто покірний Його волі. Утішає своїм слові, як любить Він. Написано, сперва годиться нам виявити правду. Написано, крім самим буде жити людина, але кожним словом, що погодиться з Божих. Що написано, спокушу Господа Бога свого. Єдине, написано, Господи, Богу, все поклоняйся, служи моєму. Покайтеся, Боже, Царство Небесне, йдіть за мною, я зроблю вас хлопцями людей. Бажання Боги Духу, бо їхнє Царство Небесне, бажання засмучені, бо вони втішені, вони лагідні, все не спадкують вони. Вони головні справні правді, вони будуть нагодовані. Вони милостиві, помилені, приймчі серця, вони будуть бачити Бога. Вони миротворці, вони синами Божими стануть. Вони вигнані за правду, бо їхнє Царство Небесне. Вони ви, вони гнати вас будуть, і буду на вас наговорювати всяке слово лихе мене. Радійте, веселіться, нагорода ваша велика в небесах. Гнали пророки, що були перед вами. Вийшли в землі. Коли сілі з вітрі, зачем насолити її? Не вгадайте вона вже нащо. Ваша двір була висипана, потоптана людьми. Весь від розсвіту. Не може сховатися місто, що стоїть на верховній гори. Запалить світильника, що поставити його під посудину. А у нас свічник. Світить воно всім у домі. Так нехай ваше світло світить перед ними, що вони бачили ваші добрі діла, та посадяли отця Божого, що в небі. Не подумайте, ніби я руйнувати закон, що пророк пішов. Я руйнувати пішов, але виконати. Так ж вам, поки небо земля не минеться. Ані йота одна, ані жоден значок і закон не минеться, аж поки не збудеться все. Слово порушую вогнемет цих заповідей, та людей так навчіть. Ви не маєш Царство Небесне. То виконати навчіть, то стане велике Царство Небесне. Зроби вам, коли праведність ваша не привищить праведності книжників та фарисеїв, вони війде в Царство Небесне. Коли що було страждання наказане, не вбивайте вік, а не судові. Я вам кажу, кожного гнівиться братство, піде вже судові. Кожен брат врака, не законному судові. Кожен дурний піде, воєнні огнені. Коли все ж ти дорожів Гадара свого, тут гадай, що брат щось має на тебе. Лишив удара свого пережиттівником, і ви прямий спершу з братом своїм і повертайся на нас удара. Бери зустрінься підником швидко, в одній дорозі, що ти просто потім суді не віддав. Йдеш прислужника, тебе не передав. Тебе до в'язниці не кинули. Правді кажу тобі, не вийдеш звідти і покій, не досити останнього шеліга. Чого ж сказано, нічне перелюбу. Я вам кажу, кожен подивиться на жінку з справедливістю, вже вчинив на перелюб серце своїм. Яка око твоє спокушає тебе. Я в виборі кинуться, бо краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж доєм тіл твого. Як правиці твоє спокушає тебе. Відітни кинуться, краще тобі, щоб загинув один з твоїх членів, ніж доєм тіл твого. Також сказано, хто дружину свою відпускає, не хитайся до стара згодового. Я поруч кошти пускаю дружину свою, крім провини розпусти. Ой, давайте до перелюбу. А хто відпущено побереться, то ще не перелюб. Чули, що було страдання наказаним.
Не клянися правдиво, але виконуй клятви свої перед Господом. Я вам кажу, не хрестіться зовсім. Мені небом на престол Божий, землею він же вніки Отце, а Єрусалимом він місто царя великого, не клянись головою своєю, бо навіть однієї волосинки не може чинити білою чорною. Ваш слово хай буде так, ні, що вийшло це те від лукавого. Чого сказано, око за око і зуб за зуба. Я вам кажу, не противити злому. Коли вдарить хто правочку твою, поставимо другу. Хто хочете позивати забрати сорочку твою, дай плаща йому. Посол то буде подорожі на милю одну, на дві. Розпитай. Хто що позич тебе, не відвертайся від нього. Тут сказано, люби свого ближнього і навіть свого ворога. Я кажу, любіть ворогів своїх. Славляйте тих, хто вас проклинає. Говоріть до тим, хто ненавидить вас. Моліться тих, хто вас переслідує. Там буде синами Отця почав, що на небі. Він каже, сходить сонце своїми над ними добрими, і дощ посилає на праведних, на неправедних. Ви любите тих, хто вас любить, таку нагороду ви маєте. Вони саме тільки роблять. Привітають тільки братів своїх. Ти щось особливо робить. Чекано ще так. Будьте досконалі, на Отець наш Небесний. Старіться виставляти свою милость на людьми, що бачили вас. Так ніхто не матимете нагороди від Отця вашого, що на небі. Тож, коли чиниш милостиві, це воно про себе робить білий мір, обстановка вулиці, бачили люди. Справді, кажу, вам не маєте вже нагороду свою. А ти коли чиниш милостиню, на тебе ліва рука, то що робить правиця твоя, що приємна була твоя милостиня, а те, що бачите ємно, вести явно. Як молодець, не будьте в цілці мірі, що ставати молитися, тобто встановити на хрест, що бачили люди. Ну, тільки, що вам не маєте вже нагороду свою. Ти коли молишся, іди свої комірщини, зачини свої двері, молися Отцею своїм, що в тайні, а в те, що бачите ємний, дасть твій явно. Молись не вкрити зайвих і поганих, бо думають, ні вони будуть вислухані за своє веломовство. Тож не виявляйся їм. Знає Отець ваш Небесний, чого потребуєте, що раніше ваше прохання. Ви ж моліться отак. Отче наш, живеш в небесах. Хай святиться ім'я Твоє. Хай прийде царство Твоє. Хай буде воля Твоя. Хай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш щоденний, дай нам сьогодні. Що нам довги наші, ми прощаємо винуватцям нашим. Не веди нас обрабовування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє царство і сила, і слава на віки. Амінь. Благословення просто пророки. Просто вам, наш Небесний Отець. Коли ви не будете людям прощати, то Отець ваш Небесний просимо пророків ваших. А як просто не бути сумнів, ті лицеміри, вони безсумнячі обличчя свої, що бачили люди, що постять вони. Правді кажу вам, не мають вже нагороду свою. І коли постиш, намасти свою голову, це своє мий. Тобто посту свого не вирів людям, а це своїм, що в тайні, а де ж бачите таємний, дасть твій явно. Складайте скарби собі на землі, нищить мій та ржа, де злодії підкопуються та вкрадають. Кладайте собі скарби на небі. І він ржак не нищить. Та злодії до них не підкопуються та не крадуть. А скарб твій, там буде серце твоє. Око світління тіла. Око твоє буде здорове, тіло буде світле. Тобто око лихе було, тіло буде темне. Тож коли світло, що тобі темрява, така що велика темрява. Тут вам все жити не може. Но зненавидь другого робити, триматися одного, другого знехтує. Не можете Богу служити мамоні. Ось там кажу, не віться про час, ви кажуть, щоб не їсти, що не пити. Тіло своє, що ми вдягнемось. Тож найбільше від її життя йде тіло.
Гляньте птахи небесні, що не сіють, не жнуть, не збирають у клуні. Проте ваш Небесний Отець їх годує, чи ж ви набагато вартніші за них. Той з вас, коли журиться, зможе дасть розсвободу дорікся одного. І проводять, що ви хочете, споминати про ювілеї, не зростають вони. Не працюють, не врядуть. Говоримо, що сам Соломон у своїй славі своїй не вдявся так і вона з них. Але Бог полює траву. Сьогодні сіє, завтра печки вдається. Бог так задягає. Тільки ж краще задягне вас, маловірні. Через те, що вони ріться при часу, кажуть, що вони їсти, що вони пити, ні при цілу свою, що ми здягнемось. Тож всього того погане шукають. А знає Отець ваш Небесний, що всього того ви потребуєте. Чекайте перше Царство Боже, правди його, все це здасться. Тож не живіться про завтрашній день. Завтрашній день сам про себе дарується. Досить кожного дню свого клопоту. Не судіть, щоб і вас не судили. Боже, яким словом судити будете, таким же осудять і вас. Якою мірою будете міряти, такою мірять і вам. І чого, бо брата свого ти завкулку бачиш, колодиш у власному оці не чуєш. Як ти скажеш до брата свого, дай я вийму заску з ока твого, коли він колоду у власному оці. І це міре вийме першу колоду з власного ока, потім бачиш, як вони це заску з ока брата. Кидайте святоп сам, розсувайте перед своїх перед своїми, щоб вони не стоптали їх ногами своїми, і обернувшись, щоб не розшматували вас. Просіть і будем дано. Шукайте і знайдете, стукайте і щинуть вам. Бо кожен вопрос удержує. Пошукає, знаходить. Поступивши. У вас є людина, що подасть своїми синові камені, коли просидив він. Говорив просидив, дасть їм гадано. Тож як ви, бувши злі, треба добрі дари своїм дітям давати. Скільки ж більше Отець ваш Небесний, дай добро тим, хто проситиме в нього. То чоловічка бажаєте, щоб чинили вам люди, те саме чиніть і ви, бо в цьому закони пророки. Ви хочете з ним в ритмі. Просторі ворота широко дорога, що веде до погибелі. В неї багато ходять. Сніг і ворота, вська дорога, що веде до життя. І мало таких, що знаходять її. Беріться перших пророків, що приходять до вас у одежі ввечері. Всередині хижі вовки. По їхніх плодах ви пізнаєте їх. Бо хіба виноград на тартині збирають, а фіки з будь-яків. Кожне дерево добре, розплоди добрі, а дерево зле розплоди лихі. Не може дерево добре плоду лихого, а не дерево зле плодів добре родити. Всяке ж дерево, що дерево плоду не родить, зрубується та огонь кидається, тож по їхніх плодах ви знаєте їх. На кожного каже мене, Господи, Господи, війде в Царство Небесне, а той, хто виконує волю Отця мого, що в небі. Ми добре йдемо того дня і скажуть, Господи, Господи, в ім'я Твоїм ми прокували, в ім'я Твоїм демонів ми виганяли, в ім'я Твоїм чудо велике творили. І молошу тоді. Я ніколи не знав вас. Їдь мене всі, хто чинить беззаконня. Тож бо той чоловік, що слухає цих моїх слів та виконує їх, чоловіка розумного, що свій дім збудував на камені, лино злива, лилися річки, і буря знялася, на дім відкинулись, і він не впав, бо на камені був він заснований. А той чоловік, що слухає цих моїх слів, але їх не виконує, чоловіка небачно, що свій дім збудував на піску. Лино злива, лилися річки, і буря знялася, і надія накинулася, і впав, велика була та руїна його. Господь пастир мій, я ніякої нестачі не матиму, покоїть мене в зелених луговиськах, водить мене до води тихої, відкривляє душу мою, веде мене на пішки праведності раді імені свого. Я піду навіть долиною смертної тіні, ні, не забудь зла бути зі мною, і вже золотий посох не заспокоїть мене. Ти приготував для мене трапезу про виді моїх ворогів, намастив оливою голову мою. Чаша моя, то надмір пиття. Так милість і благость
буде супроводжувати мене в усі дні мого життя. Я прибуду в домі Господню повік. Нехай буде Отцю всеблагому хвала, Господня любов нас і смерті спасла. Алілуя, честь і слава, Алілуя, вовік. Алілуя, честь і слава, а Бог з нами. Амінь. Малих Бог любить пташечок, їм їжу подає. Малих Бог любить пташечок, їм любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог. Я знаю, любить він. Пташок маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленьких дітей, він їжу подає. Малий Бог любить діточки, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Діток маленьких любить Бог, він любить і мене. Бог любить маленькі лілії, де річенька тече. Коли Бог любить лілії, він любить і мене. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Лілії маленькі любить Бог, де річенька тече в полі, він любить і мене. Бог любить маленьких пташок, їм їжу подає. Бог любить маленьких дітей, їм їжу подає. Так любить Бог, так любить Бог, я знаю, любить він. Пташок маленьких і діточок маленьких любить Бог. І лілії маленькі, де річенька тече, Бог любить. Бог любить і мене. І давайте знову за лайку і за лайку. Думав з Господом мир на Ізраїлі, важко в Єрусалимі, дві лепти бідної вдови, пам'ятайте. Більше всіх не здала, на день такого життя, що мав. І відлишки давали, і два роки Йосиф, народи полоні всі разом. І Ефрем і Манасіні вони. І домашні турбуються гірше невірне словам. Замоліться за місто, кому живете, добрі від того міста, буде вам добре. Шалом.